Генсек ООН засудив теракт у фінському турку. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріш засудив теракт на південному заході Фінляндії в місті Турку, повідомляється на сайті Всесвітньої організації. Організація Об'єднаних Націй солідарна з урядом Фінляндії в боротьбі з тероризмом і насильницьким екстремізмом, сказав він. Гутерріш висловив свої щирі співчуття уряду і народу Фінляндії, а також побажав якнайшвидшого одужання постраждалим. Раніше прем'єр-міністр Фінляндії Юха Сіпіль різко засудив атаку в турку і назвав подію підлістю. Нагадаємо, 18 серпня в центрі фінського міста Турку озброєний ножем чоловік напав на перехожих. Поліція підстрелила нападника і затримала його. За даними поліції, від ножових поранень померли двоє людей, ще 8 поранених перебувають у центральній районній лікарні університету Турку. За матеріалами сайту news.com.